У рамках відзначення спортивного свята Олімпійських урок у селі Лінці, що на Ужгородщині, відбулась довгоочікувана подія – відкриття нового волейбольного майданчика зі штучним поліуретановим покриттям. На церемонію відкриття завітали поважні гості. Я вам бажаю у житті тримати удар, стати сильними, здоровими громадянами нашої України. Бажаю вам здоров'я, сімейного затишку. Я вам дякую за таку активну участь і за те, що ви розумієте, що без здорового способу життя, без фізичної активності ви не станете переможцями в житті. Молодці! Збудувати волейбольний майданчик вдалося за кошти гранту, який Лінцівська школа виграла 2 роки тому, та за фінансової підтримки районної влади. 122 тисячі, ну воно вроді багато грошей, але насправді то не так і багато грошей, тому що площадку під поліуретан треба було зробити, і вона також коштувала немалих грошей, але ми постаралися і зробили. Завдяки, зрозуміло, цих грантових грошам, ми попросили ще в районної ради, нам допомогли 10 тисяч, 5 тисяч нам сільський голова дав особисто, ну від сільської ради, ну і 5 тисяч ще ми знайшли спонсорів. І таким чином ми наразі його закрили. Героями оцього свята є школярі загальноосвітньої школи, тому що вони, саме вони, 2 роки назад, під час загальноосвітнього проєкту «Олімпійське лелечення», яке проводить Олімпійський комітет, виграли грант, виграли кошти на побудову цієї площадки. Тому що Олімпійський комітет і компанія ДАО ці кошти виділили, їх було таких грантів всього 3 на Україну на рік, і один із цих грантів виграла команда школи Лінці. Наша компанія Dow Chemical – це американська хімічна компанія, що є глобальним лідером у різних рішеннях, у тому числі для спортивних споруд, для майданчиків. І ми є глобальним партнером Міжнародного олімпійського комітету. І в Україні ми плідно співпрацюємо з Українським національним комітетом. І це є одним із прикладів, цей майданчик наших проєктів. Присутні відзначили важливість події, а також високий рівень її організації. Радий в тому, що в нашому районі продовжується розвиток спорту. Такі проекти і надалі, думаю, що будемо реалізовувати в життя на території всього Ужгородського району. Вселяю надію, що отакі майданчики будуть у кожній школі, у кожному селі, і наші діти зможуть вільно займатися спортом, не бути, скажімо так, понад міру важкими, неповороткими, а бігати, стрибати і виростуть гідними там громадянами своєї там України, нації. Завершили урочисте відкриття показовими виступами юних спортсменів та першим матчем школярів на новому спортивному майданчику.